Серйозне ДТП сталося сьогодні на перехресті вулиць Янтарна та Калинова, де не працював світлофор. Близько опівдня там зіткнулися одразу три автомобілі – легковик та дві маршрутки. Один з мікроавтобусів перекинувся. Усі живі, але є постраждалі. Шістьох травмованих відправили до 6-ї клінічної лікарні. Ще одного – до Мечникова. Зараз на місці працює слідчий. Буде встановлювати, як саме рухались ці автомобілі, що могло спричинити такий некерований рух всіх автівок. Попередньо всі водії тверезі. За вказаним фактом буде відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України і призначені відповідні експертизи.